Сьогодні наші діти стали безмовними учасниками поширення коронавірусу у світі. Більшість з них вже відчули зміни у своєму житті. Вони бачили або чули інформацію про те, як цей вірус загрожує людству. Для того, щоб допомогти їм справитися із цими переживаннями, фахівці Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» запропонують вам декілька рекомендацій, які можуть стати цінною інформацією для вас і ваших дітей. Перше, не бійтеся говорити зі своїми дітьми. У більшості дітей виникає безліч думок чи запитань, чому виникає ця проблема, як далі буде змінюватися їхнє життя. Для того, аби дати відповідь на ці запитання, постарайтеся знайти час і місце, аби поговорити з дітьми. Звичайно, під час розмови вам важливо дотримуватися мудрого балансу. З одного боку, коротко і лаконічно пояснювати дитині, що відбувається у сучасному світі, а з другого боку, не перевантажувати їх надмірною інформацією, бо це може мати зворотній ефект. Це може викликати більше хвилювань і переживань у їхньому житті. Звичайно, готуючись до розмови, у вас може виникати теж безліч хвилювань, тому для того, аби дати раду собі, подбайте про те, аби ви були у спокої. У вас теж може виникати запитання, як це зробити. Зазвичай у нас, дорослих, є безліч ідей, що, можливо, допомагало нам раніше плекати спокій. Тому пригадайте ці ідеї і постарайтеся зараз їх втілити, аби якнайкраще підготуватися до розмови зі своїми дітьми. Друге, дайте своїм дітям надію. Сучасне людство постало перед невизначеністю, і це точно відчувають наші діти. Для того, аби допомогти їм справитися із надмірними переживаннями у цей час, дайте їм надію. Розкажіть про досвід сучасних держав, різних інституцій, лікарів чи сімей, які впоралися із подібними викликами. Не варто залякувати дітей різними версіями того, що може їх чекати у майбутньому. Це може мати не так заохочуючий ефект більше дбати про своє здоров'я, скільки залякати їх ще більше. Адже вони тоді постійно будуть думати про те, як складеться їхнє життя в майбутньому. Третє, обговоріть з дітьми необхідні заходи безпеки. Як показує досвід, діти найрідше підхоплюють коронавірус. Попри це, необхідно з ними проговорити, як дотримуватися заходів безпеки, метою яких є перш за все попередити поширення коронавірусу. Четверте, дотримуйтеся рутини. Часто діти, коли відбуваються непередбачувані події, задають собі запитання, як буде далі плисти їхнє життя, чого чекати у майбутньому. Для того, аби допомогти нашим дітям, необхідно дотримуватися тих правил, традицій, рутини, які були у них зазвичай. Звичайно, в часі карантину ці заходи будуть змінюватися. Ми розуміємо, що ми рідше будемо відвідувати зараз гіпермаркети чи кінозали. Однак це буде чудовою нагодою для того, щоб разом зі сім'єю почати творити нові сторінки свого щоденного домашнього побуту. Будьте здорові і дбайте про своїх рідних. Ми разом з вами!